Щодня в Україні лікарі діагностують 56 нових випадків захворювання на ВІЛ-СНІД. Дніпропетровщина входить до трійки регіонів, де їх кількість найбільша. За 25 років від цієї недуги пішли з життя майже 30 тисяч чоловік. Тих, хто помер, щороку вшановують на початку грудня у Всесвітній день боротьби зі СНІДом. З 88-го року в Україні офіційно зареєстрували 220 тисяч хворих на СНІД. За словами експертів, реальні цифри майже у півтора рази вище, адже не всі знають про те, що хворі. Марина, молода мама, одна з тих, хто зненацька дізналась про свій діагноз. Каже, спочатку недугу виявили у її дитини. Відтоді жінка розділяє життя до та після. Я знала, що є така болячка, ну, як мені близько не касалась. Коли вже просто коснулася сама, то вже дано. Немножко по-другому все стало. Когда же сдали снова анализ, подтвердилось, да, уже ношу уже. Уже не будешь лезть в петлю, правильно, уже ношу. Вводите тех, кто приходится бороться. Про страшний діагноз Марини знають тільки близькі та друзі. Донька, якій нещодавно виповнився рік, вже проходить терапію. Зараз у Дніпропетровську на обліку 270 дітлахів з позитивним ВІЛ-статусом. Тетяна працює з хворими дітьми вже не один рік. Майже всі вони заражаються від матері. І тільки 2% – жертви недбалості лікарів. Малюки з ВІЛ для суспільства і досі ізгої. Це найзвичайніші діти, вони не опасні в обществі. Ми договорились з творчими студіями. Всі кажуть, да, приводіть. Як тільки узнають, чим ми займаємося, прямо сплошником відказують, сплошною відказують. Ми спрашиваємо, чого ви конкретно боїтесь? Кожен школьник знає, що воно так не передається. От ні, ну ви розумієте, ну ми не хочемо. Згідно з результатами опитування Інституту Грошеніна, лише половина українців вважає, що їм ВІЛ не загрожує. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з цією недугою медики дніпропетровських лікарень зустрічаються з молоддю, аби роз'яснити, ВІЛ небезпечний, але життя з ним можливе. І бікборди, і средства масової інформації говорять сьогодні, але коли розмовляєш живою, коли розказуєш об цій проблемі, коли ділишся цією проблемою, коли самі діти говорять об цьому, бачиш, що це определенний є пробіл. Анна, студентка третього курсу, знає про недугу майже все. Вона вважає, що молоді потрібно постійно розповідати про ВІЛ-СНІД. Смертельна болезнь, яка в даний час в сучасному світі дуже швидко розповсюджується і яка, к сожалению, неизлечима. Є люди, які не винуваті в тому, що у них ця болезнь как бы є в організмі і не винуваті в тому, що це сталося. Тому вони не повинні ні в якому випадку себе почувати ізгоями, почувати себе ненужними людьми в окруженні. Лікують хворих на ВІЛ в Україні безкоштовно. На це виділяють гроші міжнародні фонди і держава. Зараз у Дніпропетровському міському центрі СНІДу терапію проходить близько 2000 людей. З 87-го року це були люди, які потребителі ін'єкційних наркотиків, то з 2000-го року ми бачимо, що ця тенденція перейшла людей, які інфіцирувалися іменно половим путем. В обществі боятся об этом говорити. То, звісно, міри профілактики повинні бути перші, щоб цей чоловік просто не інфіцирувався. Привернути увагу до проблеми СНІДу намагаються громадські організації. Акцію експрес-тестування на ВІЛ провели і на залізничному вокзалі. Предосторожність ніколи не помішає, тому просто лишній раз перестрахуватися і бути впевненим в себе. Я здавав 4 аналізи – гепатит С, Б, сифіліс і ВІЧ. Да, аналізи всі отрицательні, я спокоєн, тобто я і був собі впевнений, але все одно можна дихати повною грудю. У світі від СНІДу щоденно помирає близько 5 тисяч чоловік. Кожні 6 секунд одна людина інфікується ВІЛ. І Україна в цій статистиці попереду всієї Європи. Дмитро Вронський, Наталія Магда та Олександр Довгань. Деталі.